Скандальний завод «Радикал», або, як його ще називають, «Київський Чорнобиль», на якому до 1996 року виробляли хімікати з використанням так званої «живої ртуті», знову в епіцентрі уваги. Експерти Міністерства енергетики та захисту довкілля провели на території заводу перевірку, в ході якої знову зафіксували значне перевищення допустимих норм випарів ртуті. Перевищення норми від 4 до 16 разів на різних ділянках. Улітку показник сягає до 40 разів. Забруднена територія, не огороджена і не перебуває під охороною. Поруч збудували два житлових будинки, ще одну будівлю перебудовують під житло. Тут розташовані офісні приміщення, даринок, культурний центр «Платформа», артзавод, місце відпочинку киян, де проводяться фестивалі вуличної їжі. А це пряма небезпека для людей, наголошують екологи. Адже тривале вдихання парів ртуті призводить до серйозних проблем із здоров'ям і навіть божевілля. Зараз КМДА ніби виділені кошти на так звану демеркуризацію заводу. В першу чергу планують огородити територію, аби унеможливити доступ туди людей. Але є ще й проблема з утилізацією небезпечних відходів, що так і залишаються на території колишнього «Радикала». Адже підприємство, що раніше це робило, а саме Микитівський ртутний комбінат, знаходиться в Горлівці, а зараз це непідконтрольна Україні територія.